Всім привіт! Ви на каналі Custom Restoration Car. Сьогодні столкнувся з таким явищем, як стукіт, цокот у лівому колесі. З ним вирішив зняти таке відео, надіюся, комусь воно буде корисне. Насправді нічого страшного не сталося. Просто стукала защита тормозного диска. Я її прикрутив, зараз вона кріпиться на 3 болта, там різьба в одному вже зірвана, і я докрутив на 2. Буду ставити тормозний диск зараз. І збирати. Дуже важко злазив тормозний диск. Хто перший буде знімати, щоб не думав, він нічим не кріпиться. Ну, де в кого 2 шпильками він тут кріпиться. В більшості автомобілів він вже знятий. Хто неопитний, перший раз знімає диск, щоб не переживав, не думав, він нічим більше не прикручується, він просто важко злазить. От я його вже плюс-мінус накинув. Налазить туго, але вже коли наліз, то вже гарно. От і все. Диск на місці стоїть. Шпильки на місцях. Дирки, вірніше, під болти. І слідуще нам треба буде встановити тормозну систему. Ось які я відкручую її. Треба спочатку поставити супорт. І тоді все класно буде працювати. От видно, що супорт міняний. Треба закручувати гайки. Тут постараюсь показати. От верх я вже наживив пальцями. Відео записую з ціллю, щоб люди не переймалися там про дорогостоящий ремонт. Наприклад, то в принципі в 9-ки який дорогостоящий ремонт, але все рівно зараз в наш час запчастини коштують дорого. Того, що можна полагодити самому, треба робити самому. А 9-ка такий автомобіль, що я думаю, що кожен може полагодити все сам. Вплоть до переборки двигуна, це не складно. Я перебирав двигун від 9-ки буквально за, ну якщо увесь час все взяти, там 5 годин це гора. Якщо увесь час доплюсувати.